Наталу чті не було і року, коли рідні виявили, на що ці дівчинки пухлину. Не зволікаючи, відвезли дитину у лікарню у Мукачево. Торік у вересні медики поставили перший діагноз, кілька днів по тому – другий. Поставили перший діагноз, це був діагноз перитоніт. Через три дні після того сказали нам, що це є запалення лімфатичного вузла. Два рази зробили операцію, втручання, але то гною не виявилося. І за нашу ініціативу через два тижні ми поїхали до Києва у Охматдит. У Києві лікарі дівчинку обстежили, зробили аналізи, після чого поставили вже свій діагноз, до речі, третій. Поставили перший діагноз, це був гемофагоцитарний лімфогістіоцитоз. Десь з 17 жовтня дитину положили у інтенсивну хіміотерапію у Охматдиті. Почали капати хімопрепарати, лічилися по протоколу. 30 листопада нас перевели у Мукачевську знову лікарню для того, щоб продовжити своє лікування. Один раз капа повинна була на тиждень капатися етопозит. На Закарпатті в обласній дитячій лікарні пробула Наталка буквально тиждень. Коли з'явилась пухлина, повторно повернулися знову у столицю. Знову обстеження, аналізи і новий діагноз. Цього разу діагностували саркому, однак фахівці Національного інституту раку цей діагноз не підтвердили. Поставили інший – анапластична крупноклітчата лімфома. Знову перевели в інтенсивну хіміотерапію гематологічного відділення. Тут дитинка отримала перший курс високодозної хіміотерапії і через три тижні лікування дитина потрапила у реанімацію, де виявили в організмі сепсис. Медики провели дослідження, в результаті яких встановили, що лікування дитини можливо лише за кордоном. Місяць тому Наталку з мамою перевели до медичного закладу до Білорусі, де вони знаходяться і по сьогодні. У неї в крові герпесний вірус був. Це Ейнштейн-Барра і герпес шостий. І за словами лікаря, він робить страшні мутації в організмі. Могло спричинити оцей герпес, вірусний герпес, міг спричинити цю лімфому. Наразі остаточний діагноз дівчинки – генералізована анапластична лімфома. Аби вилікувати її, необхідно зібрати 200 тисяч доларів США. Воно не зразу, а етапами. Там 5 тисяч йде. Її лише обстеження її, потім 50 тисяч йде для лікування інтенсивної хіміотерапії, але в неї не общий протокол, а має бути протокол індивідуальний. Далі йде пересадка гемопоетичних стволових кліток, це 70 тисяч доларів. У них є, наприклад, договір із Германією, і там уже вони дивилися, донора можна знайти із Германії. Ну, то теж великі кошти. Лише доставка цих стовбурових клітин коштує 20 тисяч доларів. То дуже великі гроші, то не підйомна сума для простого смертного. Де б він не робив? Чималу суму потрібно дитині і на реабілітацію, а таких коштів у простої сільської родини немає, тому звертаються до небайдужих по допомогу. Часу майже не залишилося, адже Наталки рак лімфатичних вузлів 4-ї стадії. Реквізити для переказів та телефоні на екрані.